тільки дітям. Прем'єра. Ти ж пам'ятаєш, що нам треба виглядати ідеальною парою? Пам'ятаю. А Люба прекрасна мати. Та що казати? Мені пощастило. Батьківські права відновлюються у повному обсязі. Їдемо додому. Ну, а ти мене чим порадуєш? Учора в них було розлучення. Кирило тепер вільний. Якщо почати терапію найближчими днями, то шанс є. Хоч невелика, але шанс. Таємне кохання. Повернення. Залишаю тобі знеболювальне і прощай. Сьогодні рівно о 21-й. Найкраще кіно на каналі «Україна». Курвалтап екстра. Серце під контролем. Вагітність – не час для застуди. Пшик – для вагітних. Для профілактики застуди та полегшення носового дихання. Люби, зачекались тебе на городі. Та щось спина болить. Май з живокостом і будеш як молодий мені допомагати. Май з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Живокост повертає рух. Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів. Карантин. Не зрозуміло, що з роботою. Вдома постійні сварки. А я для себе відкрила Квайт. Квайт заспокійливий. Допомагає мені долати стрес та заспокоїтися. Ми не знаємо, чи посміхнеться завтра погода. Але ми точно знаємо, вам щиро посміхнуться у відділенні пумп. Ми не знаємо, чи збудують люди на місяці парк під прозорим куполом. Але ми точно знаємо, будуватимемо з вами прозорі стосунки. Ми не знаємо, чи будуть електрички регулярно ходити на Марс. Але ми точно знаємо, ви будете регулярно отримувати відсотки по депозитах від пумп. Ми не знаємо, чи матимуть 10 мільярдів людей на землі щастя. Але ми точно знаємо, кожен клієнт матиме для нас найвищу цінність. Ми не знаємо, яким буде завтра, але ми точно знаємо, яким завтра буде з пумп. Пумп. Вже 30 років виконуємо все, що обіцяємо. Пумп, пумп, пумп. Якщо дире у горлі, при подразненні та болі, Фіорда – сучасні смачні та м'які пастилки. Сприяє створенню захисної плівки, відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. Спрей з одного року. Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви безсоння, безсоння нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне. Запалені пазухи – це коли розпирання у носі та лобі, ніби там пластилін. При терапії слизові потрібна підтримка зсередини. Назірус Синус сприяє розрідженню слизу та полегшенню дихання. Назірус Синус – допоможи пазухам носа позбутися пластиліну. 100% насіль! Натуральний! Насіль! Тільки користь! Насіль! 100% насіль! Найкраще не тільки дітям! Коли у тебе кашель, ти думаєш лише про кашель. Кашель вижається скрізь. Кашель переслідує тебе, підступно пробирається по горлу, аби усе зіпсувати. Противний, сухий, вологий, набридливий, невчасний. Знайомо? Але ж є екстратерм. Він працює проти різних видів кашлю. Таблетки від кашлю «Екстратерм» чинять протизапальну та відхаркувальну дію. «Екстратерм» – екстрасила проти кашлю. Бути мамою, коханою дружиною, все встигати та гарно виглядати? Потрібно багато сил та енергії? Ось чому я приймаю вітаміни «Вітакап». «Вітакап» – це комплекс вітамінів та мінералів, серед яких цинк, вітаміни С та Д для більшої енергії та міцного імунітету. Тим, хто «Вітакап» приймає, енергії на все вистачає. Високі навантаження на роботі та вдома вимагають багато енергії. «Мілдронат» – моя працездатність, моя енергія і наснага. «Мілдронат» – я в силах це зробити. Потрібні гроші на ремонт домівки? На власну справу? Чи на мандрівку? У кредит-маркеті на все переготівку! За кредитами в кредит-маркет! При болі у суглобах та м'язах мазь Випросал В зі зміїною отрутою допомагає усунути біль. Випросал В – мудре рішення проти болю. Відтепер у новій упаковці.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись. Я спробувала все. А в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Купуйте зі знижкою 15% Долгіт крем 100 грамів в аптеках Аптека АНС, Аптека Копійка і Аптека Шар. Акція діє з 11 по 24 жовтня. Кашель починається зранку і не відпускає цілий день. Набридливий кашель не дає нормально жити та дихати на повні груди. Мені потрібна допомога від кашлю. Тобі потрібна Рапіра. Рапіра перемогла кашель. Рапіра – пряма допомога від кашлю. Свобода слова з Савіком Шустером. Щоп'ятниці рівно о 21-й. Деякі заспокійливі перетворюють людей на овочі. А Біфрен знімає стрес і зберігає мозок активним. Біфрен – працюй спокійно та ефективно. Пшик до носика, сопельки з носика. Прем'єра. Ця червона доріжка для вас. Ласкаво просимо у новий сезон. Неймовірні подробиці з життя зірок. Шокуюча відвертість, що вразила навіть нас. Зірковий шлях. Новий сезон. У будні рівно о 9:00 на каналі Україна. Телек, посудомийка й духовка, пилосос, тостер, мікрохвильовка, бойлер, рушник, праска й серветки. Оце все доросле. Розетка. До Дня захисника України. Пам'яті тих, хто загинув за батьківщину. Про воїнів. Що ти хотіла сказати? Що кохаю тебе. Що захищають нашу землю. Та події, знайомі з випусків новин. Антон, будь ласка, не кидай мене. Антон, мені дуже страшно, Антон. Вони віддали своє життя за вас, навіть не знаючи, хто ви. А ви своїх рятувати не хочете. Позивний Бандерас. За Україну, значить, воюєш. За Україну. У четвер о 13:30. Найкраще кіно на каналі Україна. Сонобарбовал. Міцні нерви, міцний сон. Носоль. Чистий ніс, здоровий ніс. Рапіра – пряма допомога від кашлю. Кожен охочий може щепитися від COVID-19 у центрах масової вакцинації, у пунктах щеплення. Окремі групи щеплюють за допомогою мобільних бригад. Вакцинація від COVID-19 запобігає тяжкому перебігу хвороби та госпіталізації і рятує ваше життя. Дізнайтесь, де найближче вакцинуватись на сайті vaccinationcovid19.go.ua або за номером контакт-центру МОЗ 0800 60 20 19. Якщо зранку ти довго розкачуєшся, ти навряд чи є взірцем продуктивності. Але міг би. З сухим дезодорантом стіком Old Spice ти можеш розпочати день негайно. Мене вже двічі підвищили сьогодні. А ще навіть не полудень. Почни день сухим, чоловіче. Спробуй дезодорант стік. Високі навантаження на роботі та вдома вимагають багато енергії. Мілдронат – моя працездатність, моя енергія і наснага. Мілдронат – я в силах це зробити. А тепер дивись мене. Я смарт-ТВ. Не мертвий груз, не залізяка, не просто екран. Я смарт-ТВ. І годі клікань в пусту, нема що дивитись піратів і казино. Я смарт-ТВ. Я можу більше з ОЛ-ТВ. Один додаток. Максимум мене. Канали. Спорт. Кіно, прем'єр, більше прем'єр, запис ефірів, стоп-перемотка. Я смарт-ТВ. Я щоб дивитись, дивись. ОЛ-ТВ. Дивись, дивись, дивись. Просто заходь на сайт ОЛ-ТВ. Спробуй лише за 1 гривню. Коли у тебе кашель, ти думаєш лише про кашель. Кашель вижається скрізь. Кашель переслідує тебе, підступно пробирається по горлу, аби усе зіпсувати. Противний, сухий, вологий. Набридливий, невчасний. Знайомо? Але ж є екстратерм. Він працює проти різних видів кашлю. Таблетки від кашлю екстратерм чинять протизапальну та відхаркувальну дію. Екстратерм. Екстра сила проти кашлю. 100% насіль. Натуральний насіль. Тільки користь. Насіль. 100% насіль. Найкраще не тільки дітям. При болі у суглобах та м'язах мазь Випросал В зі зміїною отрутою допомагає усунути біль. Випросал В – мудре рішення проти болю. Відтепер у новій упаковці. Немовля таке тендітне. Хочеться огорнути його чимось, що майже не відчувається на шкірі. Pampers Premium Care мають унікальну повітряно-м'яку поверхню з абсорбуючими порами, які допомагають уникнути контакту вологи зі шкірою для максимального комфорту.
Памперс, такі м'які, що ледве помітні. Для передчасно народжених кожен дотик дуже відчутний. Одна упаковка, придбана в мережі АТБ, це один підгузок, переданий на благодійність. Горло болить. Зіпилор тамує біль у горлі. Зіпилор спрей гамує горло у дітей. А для дорослих Зіпилор Форта. Добрий ранок. Скільки ви хочете? 5? Всього лише 5 000 євро? І ми в шоколаді. Дорожі. Згідно з інструкцією для медичного застосування, Назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей – Назоферон краплі, а для дорослих – Назоферон спрей. Ми не знаємо, чи посміхнеться завтра погода. Але ми точно знаємо, вам щиро посміхнуться у відділенні ПУМП. Ми не знаємо, чи збудують люди на місяці парк під прозорим куполом. Але ми точно знаємо, будуватимемо з вами прозорі стосунки. Ми не знаємо, чи будуть електрички регулярно ходити на Марс. Але ми точно знаємо, ви будете регулярно отримувати відсотки по депозитах від ПУМП. Ми не знаємо, чи матимуть 10 мільярдів людей на землі щастя. Але ми точно знаємо, кожен клієнт матиме для нас найвищу цінність. Ми не знаємо, яким буде завтра, але ми точно знаємо, яким завтра буде з ПУМП. ПУМП. Вже 30 років виконуємо все, що обіцяємо. ПУМП. ПУМП-ПУМП. Алло, зайду до тебе. Зробив приставку. Не можна, бо серіал дивиться. Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. Це Дмитро. Він чудово себе почуває та приймає Лактіалі Мульті кожного дня для підтримки імунної системи. Лактіалі Мульті – на захисті вашої імунної системи. Головна тема – перезавантаження. Перегляд обов'язковий. Три морковини, авокадо, тості з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс. Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет. Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює і на душі стає легше. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Прем'єра. Відкривай. Раз, два, меджик. Я везу тобі красу з 25 жовтня на каналі Великих подій. Телек, посудомийка й духовка, пилосос, тостери, мікрохвильовка, бойлер, рушник, праска й серветки. Оце все доросле. Розетка. Найзагадковіша прем'єра. З 23 жовтня вам знову не даватиме спати одне питання. Хто там? Ба? Це хто? 20 нових масок. Феєричні номери. А також дещо незмінне. Це якась підказка. Все дуже просто. Я знаю, хто це! Хто? Це... А я зараз скажу. Андрій Михайлович, фінальна здогадка. Жодних версій. Найбільше. Телевізійна. Таємниця. Мільйони глядачів біля екранів. Нам є чим вас здивувати. Маска. Другий сезон. З 23 жовтня рівно о 21-й. На каналі Україна. Зустрічай вітаміни ЗЕСТ. Живи наповно і будь the best. Знайди свій ЗЕСТ. Навіщо 16-річна дівчина пошматувала рідну матір ножем? Чому підскочили ціни на українське молоко і наш ексклюзив? На чому їздять українські зірки сьогодні о 19-й? Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома. Високі навантаження на роботі та вдома вимагають багато енергії. Мілдронат – моя працездатність, моя енергія і наснага. Мілдронат – я в силах це зробити. Мені подобається повертатися в наш дім, тому що дім – це там, де ти. Принцеса Норі. Тепло, яке нас об'єднує. Високі навантаження на роботі та вдома вимагають багато енергії. Мілдронат – моя працездатність, моя енергія і наснага. Мілдронат – я в силах це зробити.
такі ще тішні, треба так сміятися. Світовий телевізійний феномен повертається. Ну нарешті! Спокійно. Хто ж там? Включаємо голову, думаємо. Я навіть не знаю, що сказати. Питання в тому, що нас не заплутати. Як я довго чого чекав. «Маска» – другий сезон. З 23 жовтня на каналі «Україна». Чай Ловаре. Відчуй красу. Чотири компоненти «Флюколт-Н» спрямовано діють проти жару, болю і нежиттю. «Флюколт-Н». Феєрична вечірка. І феєрична купа тарілок. Так я вже взяв велику пляшку. Навіщо, коли є фері? Вона має рацію. Фері вориться краще, ніж сезоровий. Перевіримо. Тобі потрібно менше фері, аби краще відмити більше жирних тарілок порівняно з дешевшим засобом. Неймовірно. Фері. Феєрично, економічно. Новинки від фері. Тепер і в обраних магазинах АТБ. Коли у тебе кашель, ти думаєш лише про кашель. Кашель вижається скрізь. Кашель переслідує тебе, підступно пробирається по горлу, аби усе зіпсувати. Противний, сухий, вологий, набридливий, невчасний. Знайомо? Але ж є екстратерм. Він працює проти різних видів кашлю. Таблетки від кашлю «Екстратерм» чинять протизапальну та відхаркувальну дію. «Екстратерм» – екстрасила проти кашлю. Потрібні гроші на ремонт домівки? На власну справу? Чи на мандрівку? У кредит-маркеті на все переготівку? За кредитами в кредит-маркет! Якщо дире у горлі, при подразненні та болі, Фіорда – сучасні смачні та м'які пастилки, сприяє створенню захисної плівки, відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. Спрей з одного року. Це виклик від Тайд. Готуємо у білому і без фартухів. Починаємо! Так, томатний сус! Піца виглядає чудово. А що робити з плямами? Їх теж запечемо. О, ні. Щоб зробити ще складнішими. Плями залишаться. Тепер їх неможливо вивезти. Можливо. Капсули Tide все в одному впораються навіть із засохлими плямами. Спочатку капсулу. Вау, гігієнічно чисто. І сніжно чисто з Tide. Завжди тримайте у доступному для дітей місці. Високі навантаження на роботі та вдома вимагають багато енергії. Мілдронат – моя працездатність, моя енергія і наснага. Мілдронат – я в силах це зробити. Ми не знаємо, чи посміхнеться завтра погода. Але ми точно знаємо, вам щиро посміхнуться у відділенні пумп. Ми не знаємо, чи збудують люди на місяці парк під прозорим куполом. Але ми точно знаємо, будуватимемо з вами прозорі стосунки. Ми не знаємо, чи будуть електрички регулярно ходити на Марс. Але ми точно знаємо, ви будете регулярно отримувати відсотки по депозитах від пумп. Ми не знаємо, чи матимуть 10 мільярдів людей на землі щастя. Але ми точно знаємо, кожен клієнт матиме для нас найвищу цінність. Ми не знаємо, яким буде завтра, але ми точно знаємо, яким завтра буде з пумп. Пумп. Вже 30 років виконуємо все, що обіцяємо. Пумп. Пумп-пумп. При болі у суглобах та м'язах мазь випросал В зі зміїною отрутою допомагає усунути біль. Випросал В – мудре рішення проти болю. Відтепер у новій упаковці. Щодня ми відкриваємо нові горизонти. Подивись уперед. Побач свої мрії. Та обери найкраще. Вікна Стеко. Найкраще для тебе. Час рятувати світ. Не можу, я захворів. Він так часто хворіє. Раніше лише обрані знали, що бактобліс може врятувати горло від повторних інфекцій. Бактобліс смачний. Так, і створений із безпечних бактерій. Визнаних навіть FDA. Ти ж мій розумнику. Мамо, час бактобліс. Пробіотик для рота та горла. Бактобліс – твоє беззастудне майбутнє.
Бути мамою, коханою дружиною, все встигати та гарно виглядати? Потрібно багато сил та енергії. Ось чому я приймаю вітаміни Вітакап. Вітакап – це комплекс вітамінів та мінералів, серед яких цинк, вітаміни С та Д для більшої енергії та міцного імунітету. Тим, хто Вітакап приймає, енергії на все вистачає. Запалені пазухи – це коли розпирання у носі та лобі, ніби там пластилін. При терапії слизові потрібна підтримка зсередини. Назірус синус сприяє розрідженню слизу та полегшенню дихання. Назірус синус – допоможи пазухам носа позбутися пластиліну. Таємне кохання. Повернення. Сьогодні. Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Носоль. Чистий ніс. Здоровий ніс. Прем'єра. Якщо українки не йдуть до стиліста... Блін, ми вже задовбалися, понімаєте? Юрій Царьов... Це я, можна? ...прийде до них сам. Я хочу побачити твій гардероб. Аби викинути скелети з їхніх шаф... Да, я вважаю себе некрасивою. Прибачте мені, що я сяю так яскраво. І зробити дівчат по-справжньому щасливими. Я мав модель. Вау! Ти майстер своєї справи. Я везу тобі красу. Шоу, що змінює життя. Про це мріяла. З 25 жовтня тільки на каналі Україна. Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет. Зіпелор при болю в горлі. Суперфінал. Вокальна кульмінація. Великого музичного шоу. Підносить в небеса. Божественно. Припуню все. Ми чекали цього 9 тижнів. Вони йшли до цього все життя. Україна заслуговує такої співачки, як ти. Грандіозний фінал! Співають всі! Розкачай 100 зірок. Ти маєш бути на сцені, ти переможець. У суботу рівно о 21:00 на каналі Україна. Підкорити найвищу вершину екстра-чорного задоволення. Відшукати омріяний цільно-горіховий скарб. Або піддатися делікатно кремовій спокусі. АВК – нові горизонти вражень. Казка від Ленор. З новим кондиціонером для білизни Ленор моє ліжко перетворюється на оазис свіжості. Таке свіже, що я не хочу його ні з ким ділити. Новий Ленор робить мою постіль надзвичайно свіжою ніч у ніч, аж до цілого тижня. Я почуваюся добре з Ленор. А тепер дивись мене. Я смарт-ТВ. Не мертвий груз, не залізяка, не просто екран. Я смарт-ТВ. І годі клікать в пусту, нема що дивитись піратів і казино. Я смарт-ТВ. Я можу більше з ОЛТВ. Один додаток. Максимум мене. Канали. Спорт. Кіно. Прем'єр. Більше прем'єр. Запис ефірів. Стоп-перемотка. Я смарт-ТВ. Я щоб дивитись. Дивись. ОЛТВ. Дивись. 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 Просто заходь на сайт ОЛТВ. Пробуй лише за 1 гривню. Нові капсули Ariel Pods все в одному для низьких температур. У більш холодній воді видаляють жирні плями. У більш холодній воді видаляють засохлу їжу, а ви економите до 60% електроенергії. Якщо всі в Європі знизять температури прання, викиди СО2 зменшаться, ніби з доріг прибрати до 2 мільйонів авто. Капсула Ariel Pods все в одному. Відмінне видалення плям навіть у холодній воді. Щільно закривайте коробку і тримайте в недосяжному для дітей місці. Високі навантаження на роботі та вдома вимагають багато енергії. Мілдронат – моя працездатність, моя енергія і наснага. Мілдронат – я в силах це зробити. Немовлята Кета тендітне. Хочеться огорнути його чимось, що майже не відчувається на шкірі. Pampers Premium Care мають унікальну повітряну м'яку поверхню з абсорбуючими порами, які допомагають уникнути контакту вологи зі шкірою для максимального комфорту. Pampers – такі м'які, що ледве помітні. При болі у суглобах та м'язах мазь Випросал В зі зміїною отрутою допомагає усунути біль. Випросал В – мудре рішення проти болю. Відтепер у новій упаковці. Вікна Стеко. Найкраще для тебе.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. Біль суглобок такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись. Я спробувала все. А в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Хочеш мені гроші? Роздягайся. Ні. Стара. Ви жартуєте. Та я не крав, хіба ти? Де гроші з 21 жовтня у кіно? Всі сюди приходять. Любий, зачекались тебе на городі. Та щось спина болить. Май з живокостом і будеш як молодий мені допомагати. Май з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Живокост милає, живокост милає. Живокост повертає рух. Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів. Ми не знаємо, чи посміхнеться завтра погода. Але ми точно знаємо, вам щиро посміхнуться у відділенні помп. Ми не знаємо, чи збудують люди на місяці парк під прозорим куполом. Але ми точно знаємо, будуватимемо з вами прозорі стосунки. Ми не знаємо, чи будуть електрички регулярно ходити на Марс. Але ми точно знаємо, ви будете регулярно отримувати відсотки по депозитах від помп. Ми не знаємо, чи матимуть 10 мільярдів людей на землі щастя. Але ми точно знаємо, кожен клієнт матиме для нас найвищу цінність. Ми не знаємо, яким буде завтра, але ми точно знаємо, яким завтра буде з Пумп. Пумп. Вже 30 років виконуємо все, що обіцяємо. Пумп. Пумп-пумп. Раніше я мила підлогу тільки водою. І коли вода залишалась чистою, я була впевнена, що й підлога теж чиста. Але коли Петрик почав гратися на підлозі, моя впевненість похитнулася. Тоді я додала 2 копачка Містер Пропер у відро. І погляньте, ось скільки бруду він зібрав, а вода не змогла. Неймовірно чиста підлога без змивання завдяки Містер Пропер. Маска. Другий сезон. Прем'єра з 23 жовтня. Слухай мене, бро, слухай мене, сіста. Їсти, їсти. М'ясні чіпси від Бащинського. ВіБет, преміум-спонсор національної збірної України, представляє матч Україна-Боснія і Герцеговина. Гра номер 1 на каналі великих подій. Завтра вони захищають честь країни. І понад усе прагнуть, щоб ми ними пишалися. Давайте створимо вражаючу атмосферу не лише на трибунах, а й біля мільйонів телеекранів. Завтра о 21:35. Підтримайте наших хлопців у кваліфікації до Чемпіонату світу 2022. Україна, Боснія і Герцеговина. Гра номер 1. На каналі Україна. Українська асоціація футболу. Епіцентр – титульний партнер національної збірної з футболу. Національний спонсор збірної команди України з футболу. Прем'єра. Ти ж пам'ятаєш, що нам треба виглядати ідеальною парою? Пам'ятаю. А Люба – прекрасна мати. Та що казати? Мені пощастило. Батьківські права відновлюються у повному обсязі. Їдемо додому. Ну, а ти мене чим порадуєш? Учора в них було розлучення. Кирило тепер вільний. Якщо почати терапію найближчими днями, то шанс є. Хоч невелика, але шанс. Таємне кохання. Повернення. Залишаю тобі знеболювальне і прощай. Сьогодні рівно о 21:00. Найкраще кіно на каналі Україна. Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Деякі заспокійливі перетворюють людей на овочі. А Біфрен знімає стрес і зберігає мозок активним. Біфрен – працюй спокійно та ефективно. Сьогодні на Черкащині 12-річну дівчинку нібито зґвалтував відчим. Він взагалі здатний на це? Я думаю, да. Її мати у провину чоловіка не вірить. Натомість односельці переконані, жінка прикриває коханого. Я не хочу, щоб Валі витали дітей. Вона їх лупить, щоб отримати гроші, я завтячі гроші.
хороше життя. Це не правда і цього не було. Чи купувала Валентина презервативи, аби донька не завагітніла? Говорить Україна. Те, що ви робите взагалі, це просто неприпустимо. Ми сьогодні почули про склад кількох злочинів. До кого і на що нібито водили дитину? Боже, це жах. Сьогодні о 20:10 на каналі Україна. Гарна пам'ять та тривала увага. Покращення роботи головного мозку. Ваза Вітал. Твій гіперфокус на радощах життя.